Всім доброго дня. Сьогодні у нас гряда, велопрогулянка продовжується. Почти з того міста, що і вчора. Ми звідсіля вчора їхали, ну сьогодні чуть-чуть поїдемо по-другому. Їдемо в дендропарк. У мене там стрілка набита з товаришем, який мені покаже там за дендропарком ще якісь гарні місця. І я надіюсь їх зніму, і ви їх теж побачите, хто не бачив. Зараз через Половчанський мост, тому що внизу можуть ждати товариші, ті, що нам зовсім не товариші. І їдемо до Зигіновського моста, поворачуємо ліворуч на м'ясокомбінат. І потім з м'ясокомбіната через Зіньківський переїзд попадемо в дендропарк. Так, є у нас тут зьобра, зараз ми перейдемо на ту сторону, переїдемо десь. Ще я домотав кріплення з ізолентою чорною, щоб краще держалися. Так, перехід далі. І взяв з собою там ізоленту, щоб не було в нас технічних неполадок, як учора. Так, як тут переходить? Типа мене тут повинні пропустити, так? Все. Я всіх пропустив. Ага, блін, це на місце треба повертатись. Ладно, пролетіли, зараз ми під мостом. Я не хотів, ну. Ми з цієї сторони зараз будемо. Якщо що, я їх побачу. Тут теж є проїзд до рельсів, шпалі в шпалі. Коротше, він там буде їхати з села на електровелосипеді. Я вам зніму його, покажу. В принципі, оборудовання, яке на ньому стоїть, похоже на те, що хочу я. Одна різниця, що там ручки газові, як мотоцикл, а не кнопочка або там такий ричажок, щоб скорості давати, ну, включати електроколесо. Так, сюди. І там мозги віддільною коробкою йдуть, а тому що я хочу, вони вже вбудовані, вкріплені. Так, саме обережно будь тут. Право-лево. Не хочеться загинути на рельсах. Так, і ось наша тропа. Ось тут бувають, стоять патрульні прямо в холодку під мостом на машині. Звідсиля заїжджають і ловлять, хто нарушає правила переходу по рельсах. Ну, а плюс з ними ще й почтальони по ходу тепер їздять. Других нарушителів винюхуй. Хто не подивився мої вчорашні відоси, там 8 серій. Я розділив на 2 дня, кіт пошурував передо мною. Бо в один день я не спів це загрузить. Я так розділив, щоб і ви не пропускали. Частину я всі підряд подивилися. І не було накладно. В один день дивиться багато, а в один день нічого. Так що все я розділив. Дякую.
Ну, цю велопрогулянку, можливо, я виложу всю завтра. Сьогодні просто будемо кататися, знімати, насолоджуватися велопрогулянкою. Треба було, може, взяти бейсболку, бо щось вчора мені лицину напекло. Ну, я думаю, хай дозагорає. Чуть-чуть покорішніві, якраз мене позавчора мадемуазель оббалванила під ноль. Ну, почти під ноль. Коротше, під нульову ту насадку. Я б не проти, щоб оце до весни була така погода. А ночі йшли б дожді, і було б і природі хорошо, і нам. Так, як він буде виїжджати? Дупою. То і задом. Підзаправимося чимось. Газом, бензином. Це в нас що? Газ, ДТП. Тобто ДП. І бензинчик Тривіда. В принципі. Все, що треба. Ну, запашок такий бензина. Я люблю запах бензина. А от вихлопів. От вихлопів задихаюся. Так, ми договарювалися на это, на час дня, но походу я не встигаю, та й він можливо не встигне, в принципі, це не трагічно. У мене 7 хвилин, летіти я не буду, тому що й він на це время не встигає. Так що зачем рвати? Жили, хоча він же не електро, він педальку, ой, ручку газову крутнув і погнав. Сьогодні теж обіцяли 27 градусів. Якби я жив біля річки, я б сьогодні був би на річці знову. І за все літо був би чорний з морським загаром. Ой, хорошо продуло. Так, ладно, там. Пригни. Так, камера ні разу не здвинулася. Вроді норм є. Накрутив ізоленти. Але вона на сонці розм'якне, тоді буде подвижною кріплення. Ну хай я сьогодні там помоніторю якесь кріплення для GoPro. Можливо, б оригінальне кріплення на GoPro, на руль велосипеда було б краще і не лопнуло, але воно там вроді за штукарі гривень стоїть. А я цю хренотень купляю за 100 чим-то гривень, в принципі, сезон хватає відкатати, так що будемо посмотреть. Даже на ізоленті от сьогодні є спіку. Воно в мене не садиться ні разу. То я ще покатаюсь на старому. Ще, може, домотаю. Це щас я так часто їжу. По холода не буду так часто.
чуть-чуть по дороге с облаками. Так, уже третій день, наверное, я колеса не приймаю. Амброзії. Організм вроде справляється. Но цю ніч вообще не залажувало вниз. Соплі не текли. А прошлу ж заложило конкретно. Ну, знову в 2 часа ночі, кажись. Опять вибухи, опять збивали. Шахеда біля Миргорода. Я не пойму. Шахеди летять пів України, а потім вони починають біля Полтави, Миргорода їх збивати. І уламки падають на жилі дома. Що за бред? Чого їх не збивати возле Сум? На виліт, на, тобто, на зальоті в Україну. Наставить ППО. І не лупашить їх. Зразу, як вони перетнули кордон. Чого їх валять, вже як вони пів України пролетіли. Зайшли в центр, тоді починається цей движ. І так кожну ніч, прикиньте. Раніше і не снилось такого. І не думалося. Що саме цікаво, ти до цього привикаєш, і це дуже погано, що ти до цього всього звикаєш. Да, зараз фарфоровий завод. Не впізнати, як він змінився за багато років, коли він перестав працювати. І я теж тут, можна сказати, після армії, працюючи грузчиком, а стало здоров'я немало за 4,5 роки. А зарплата була черепками цими посудою, всяким товаром. Іноді давали там налічку. Ну, короче. Пили самогонку, яку приносив там на роботу чувак, один торгаш барига. Таку галіму, фу. Як спомню, моторошно стоїть. П'єш, потім працюєш. Курили і без фільтра цигарки. З фільтром, наверное, помню ватру я курив, з фільтром харківську, космос харківський, ну це типа ще й не погано, так? Ой, короче, мені аж тошнить. Як спомниш, скільки гадості скурено було і випито. Ну, понятно, що запивали і водою, бо всі у нас такі позапивалову, і чаєм, і кофем, і компотом, чим, що тільки було. А фізична нагрузка, звісно, була жесть. Мене ще й не хотіли брати, казали, малий, худий. А я ж в армії теж тягав ящик. Тобто якось підготовка була, ну так, да, первоначально я здихав тут на роботі, потім втягнувся. Саме тяжко було це, приїжджав вагон з гіпсом, і там мішки з гіпсом по 30 кг, цілий вагон. Не знаю, скільки там, 50 тонн. І це ми три дня, чи, да, три дня, мабуть, вигружаємо його на роботу, привозимо, там вигружаємо склади, ну коротше, це просто, потім як потягаєш ці мішки, в тебе руки так трясуться. Ложку береш похавати обід.
А вона в тебе дребіжить за те, що дуже легка. Поняли, яка фігня була. Не на похмілля тряслася, а тупо от фізичної нагрузки. Так, зараз нам треба на ту сторону якось перебрати. Не знаю, спію я щось. А, ні, не співаю. Ну ладно, нічого страшного. Блін, ще й смола вон. Ну тут вроді ями ж були. Так, що тут треба контролювати, вирівнювати вас. Вже весь мокрий, прикиньте. Перед поїздкою освіжаючий душ прийняв. Так, щоб освіжитися, ну, вже все. Все запотіло, все забрило. Так, 13.02, треба десь телефон достати, може він буде дзвонити. О, все, зелений. Оця мені смола, треба, мабуть, опачки отак робити. Не по темі. Так, перелітаємо, там чувак. Тут перелітає. Їдемо тупо по дорогі, не хочу по тих ямах, ті, що називаються тротуаром. Тут колись дорогу зробили, а була ж страшна. Ну, я вже по новенькій їздив. Весною ми з вами їздили, дендропарк, хто дивився, відео мої всі підряд. В принципі, тут рукою подати. Так, давайте тут зрізаємо. Ой, зря я сюди поїхав. Тут же рельси. А если мы их вот там увидим? Есть там можливість? Так, тут высоко, чи нормально? О, вот тут не так высоко. Так, полтавський м'ясокомбінат, прямо по центру. Проходна відкрита. Ось машинки виїжджають. Походу він працює, да? Охрана є, по крайній мірі. Так, мабуть, за 20 хвилин я з половок не встиг доїхати. Хотілося красиво з половок виїхати і біля дендропарка закінчити одної серії. Не знаю, може ночі помонтувати. Так, я поки що зараз на тротуарчик поїду. Обзорчик був, тут же дорога убита. Ага. Так. Так, друзі, окей. Давайте побачимося в наступній серії. Всім ще раз мирного неба,
гарної, тихої, спокійної неділі. Давайте, зараз і зразу вже включусь.